Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Добігає до кінця ще один тиждень, і саме час підвести підсумки. Слухайте, давайте спочатку поглянемо, що відбувається у ворога. І тут ми побачимо з вами зараз два відео. В одному, фактично Путін офіційно переклав відповідальність за всю цю історію і за фактичний майбутній провал на все Міністерство оборони. А потім давайте подивимося реакцію тих, на кого перекладають відповідальність. Міністр, начальника генерального штабу, всіх командирів, які тут представлені. У нас немає ніяких обмежень по фінансуванню. Страна, правительство дають все, що армія просить. Все. Надеюсь, что ответ будет должным образом сформулирован и соответствующие результаты будут достигаться. Ну, а давайте теперь поглянемо на реакцию. Так, ви можете запам'ятати ці обличчя. Я думаю, саме вони потрібні сидіти у газі поряд з Путіним. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Поспілкуємося про ситуацію на фронті та навколо. Мої вітання, пане Олександре. Доброго дня. Я просто хочу, і кожного разу хочу нагадувати людям, що наш ворог не виглядає як зелений орк. Орк якийсь, це конкретні люди, вони проживають у Росії, Російській Федерації, у них є президент Путін. І вони, бо щоб потім не було так, що ми нікого не побачимо в Газі, бо орків не існує. Це вигадані персонажі якісь, є конкретні люди, вони з Росії, це наші вороги, вони нас прийшли вбивати. Слухайте, давайте поговоримо, ну так чи інакше, топ-новина – це тур Зеленського по спочатку до Сполучених Штатів, потім до всіх країн, тим через Польщу. Я так розумію, що він вже вдома на сьогодні. Чи чогось ми не знаємо. Що думаєте, чого чекати від цього туру? Там основна теза така, пан Олександр, як ми все, як ми любимо з вами. Новий етап, нова ера в війні. Там, хто тільки там про це не говорив, що за нова ера, що за новий етап. Чого чекати від цього всього? Давайте відштовхуватись безпосередньо від ЗРК Петру, який нам надали. Та офіційно про це було повідомлено саме напередодні приїзду Володимира Зеленського до Вашингтону, але все ж таки на рівні президентів це було вже об'явлено безпосередньо саме під час цього візиту. Чому саме ми повинні відштовхуватися від цієї зенітно-ракетної системи? Ну, тому що, наприклад, в березні усі нам на наші запити про надання нам сучасної ППО казали, ЗРК «Петріот» ви ніколи не отримуєте. 100%. От 100% ніколи вас не буде. Я пам'ятаю все. Вас. Як ви говорили мені? Я ж вас питаю. Я вам так скажу. У нас навіть з вами ефір один має назву «Патріот не для нас». Отак, я вам так скажу. Тобто вирогідність була невелика, слухайте, невелика вирогідність була. Так, але не пройшло і року, але ми бачимо, що вони вже в нас. Фактично. Ну, це дійсно дуже багато про що каже. Це каже про те, що Україна може дійсно найближчим часом змінити саме тип тієї війни, яку вона веде проти російських окупантів, використовуючи вже зовсім іншу номенклатуру озброєння, високотехнічного, високотехнологічного, але іншого. Ось який цікавий момент. Те, що мали можливість Володимир Зеленський та Джо Байден між собою спілкуватися особисто, має дуже важливе значення у подальшому розвитку саме цих військово-технічної співпраці між нашими країнами. Велика кількість позицій, я більш ніж впевнений, які під час цього спілкування згадував Володимир Зеленський,
та, можливо, на які отримав навіть погодження від Джо Байдена, вони в відкритих джерелах поки що не анонсувалися. Ми маємо список на ці майже 2 мільярди допомоги, пакету допомоги, ми маємо ЗРК Patriot, але що було окрім цього? Багато про що говорили за межами відкритих джерел. І ось який ще найцікавіший момент. Я ось сказав про цей новий етап, відштовхуючись від ЗРК Patriot, про якусь нову зброю, так. Але чомусь мало хто згадує про те, що напередодні цієї новини про ЗРК Patriot Франція та Італія погодила передачу Україні ЗРК Sempty, який по деяким позиціям не гірше, а навіть краще, аніж ЗРК Patriot. Наприклад, як комплекс, який знищує балістичні ракети, він більш ефективніший, аніж ЗРК Patriot. Отже, це найсучасніша на сьогодні зенітно-ракетна система на озброєнні Франції та Італії, розроблена в 2000-х роках, яка орієнтована саме на знищення балістичних ракет. Про це якось не так багато кажуть, як про надання ЗРК Patriot. А інший аспект. Міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес також напередодні робив заяву стосовно того, що Україна може отримати сучасні ракети Storm Shadow авіаційного базування з відстанню знищення об'єктів до 250 кілометрів та бойовою частиною 450 кілограмів. Отже, це нова, зовсім нова зброя для авіації, зовсім іншого нового рівня. Тобто ми бачимо, як вже змінюється ось ця риторика наших партнерів, та ми можемо найближчим часом і отримувати ось саме таку зброю нового типу. А нова зброя нового типу – це, звісно, новий етап війни. Слухайте, там ще новини з'явилися, що Корея відкидає звинувачення в тому, що там вони надавали зброю Російській Федерації, а була така новина, що Вагнер робив якусь закупку. І Іран, тут взагалі там ця історія зі стратегічне терпіння, я не знаю, як вони, у них закінчується стратегічне терпіння в Ірану. Їм не було, вони відкидають цю історію. Ну, у них своя гра. А я хочу ще, ми зараз поговоримо, а я хочу відкатитися, повернутися все ж таки назад. Ну, цей виступ Путіна, слухайте, ну, фактично все. Він переклав відповідальність. Ось його слова, він каже, країна, держава, народ все вам віддав, ну, до Міністерства оборони. Тобто, справа за вами. Ну, слухайте, ну, це фактично, ну, я і обличчя цих людей можна ще раз, там, поки ми розмовляємо, хай всі подивляться. Слухайте, це правда, він, от це максимум, він від, от дійсно, він тут же ж не бреше, він віддав, от все, що вже могли, зробили. Чи ні, чи тут збрехав? Ну, вони ще не провели мобілізацію на мільйон особового складу. Хай ще мільйон вони мобілізують, ось туди можемо казати, що все. Тому що останні здатні громадяни Росії взагалі втечуть до Монголії та Казахстану, а все інше, ну все, що залишиться, ну воно не здатне буде якось розвивати економіку цієї країни. Ні, ну насправді вони ще мають деякі ресурси, які можуть використовувати для підтримання якогось рівня, саме якогось рівня ведення бойових дій, а не повноцінних бойових дій. Тому поки що це не кінець, це поки що не остаточно їх вже межа можливостей. Хоча ми розуміємо, що їх можливості у порівнянні з можливостями Збройних сил України, ну це зовсім різні вже якось, зовсім різні світи, я б навіть так казав. Тому перекладання цієї відповідальності, ну що це може бути в майбутньому? Може бути чистки. Чистки серед силового блоку, серед генералітету. Але найцікавіше те, що цей генералітет, я не думаю, що він так погодиться безхребетно на те, щоб його провели за чистку. А тому маю все ж таки якусь надію щодо дуже цікавих подій вже в Російській Федерації, коли вони почнуть розбирати ось хто винний та хто повинен відповідати. Ну, ні одного щасливого обличчя або обличчя впевненого правоті от тієї балаканини, що вони чули, от там їм Путін розповідав, я не побачив. Ну там дійсно воно велике відео, там вони всі такі
Напружені, я б сказав, напружені, мабуть, розуміють, що результати будуть не такі. Слухайте, а от це, пам'ятаєте, всю цю історію балаканиною схоже на те, що Російська Федерація дійсно продовжує відпрацьовувати сценарії пошуку наступної такої легкої перемоги. І от сьогодні тільки читав, там нова історія, Татарстан, генерал СВР, там є такий канал, і ось там кажуть, що еліти Путіну принесли новий доклад, в якому сказано, що начебто еліти Татарстану можуть спровокувати вихід країни ось із складу Російської Федерації, ось і можуть це, можуть є такою загрозою, на яку потрібно всю увагу зосередити, яка там є, тільки залишилися от з Україною разом. Що думаєте з цього приводу? Чому Татарстан? Це просто нова жертва, новий вкид, чи дійсно є така загроза, що там Татарстан якусь революцію буде у себе робити? Татарстану, я нагадаю, це один з суб'єктів Російської Федерації, який проводив референдум про від'єднання від Росії. Та референдум цей пройшов успішно, але його так і не імплементували. Тому, якщо хтось згадає про те, що Татарстан це насправді може бути незалежним суб'єктом, а не республікою там чи щось таке інше в складі Російської Федерації, ось тоді це все може бути, скажімо так, мати якісь наслідки. Хоча для Росії фактор якоїсь внутрішньої дестабілізації, особливо зараз, коли може зростати внутрішня політична боротьба та напруга на фоні усіх цих генералів, серед яких будуть шукати винних, мені здається, це може бути негативним сценарієм взагалі для всієї Росії, тому що за Татарстаном може бути якийсь спалах вже в інших регіонах, який не має, наприклад, статусу республіки, але має або має якісь інші функції, як саме суб'єкту федерації. А тому, на мій погляд, все ж таки з Татарстаном будуть намагатися вирішувати питання, якщо воно виникне так гостро, іншим шляхом. А наприклад, як це було зроблено в Дагестані, коли розпочалась часткова мобілізація, та там люди вийшли на вулицю. Саме ці регіони вони отримали, скажімо так, такий собі карт-бланш щодо призову. Тобто мобілізація виключно на добровольній основі там відбувалась. Як я і казав, кожен регіон має можливість вирішення своєї проблематики тим чи іншим шляхом, не використовуючи силовий елемент. Татарстан також може мати вирішення своєї проблематики, якщо вона виникне з якоюсь незалежністю найближчим часом, якимось шляхом або фінансовим, або політичним, або іншим. Але доводити саме до силового елементу це не на користь Росії. Це може вибухнути вся країна цілком та повністю. Слухайте, ви все так говорите про це, а там також така ж історія написана, і більше того, цей генерал СВР каже, що Дагестан, а там також була ж новина, що Кадиров своїх відправляв на цю пожежу своїх бійців, і що вони там перевдягалися в місцеву поліцію, міліцію, і місцевих лякали. Але в той самий час, в тій ж самій папочці, яку начебто принесли Путіну, там говорить про те, що бійці Кадирова, переважно знаходячись на третій, четвертій лінії оборони, фактично займаються тим, що вивчають, як працюють Збройні Сили України і як працюють саме війська Російської Федерації, і можуть там написано скористатися цими навичками і також відділитися від Російської Федерації. Є і така загроза, що можемо взагалі ось все цей Кавказський регіон, раз і на маленькі такі лоскутки і розійдеться. Що думаєте, дійсно є Кадиров може скористатися ось цією опцію дійсно від зрадника такого, якого не люблять, ось перетворитися на того, хто, я не знаю, відокремить Ічкерію, отак у тоталітарному кадирівській державі, але ось така ось квазі-незалежність. Що думаєте з цього приводу? Він і так в своєму регіоні має таку повноту влади, якої немає, на мій погляд, жоден представник жодного суб'єкту федерації. До того ж, він має, скажімо так, лояльність з боку саме Кремля. Тому, на мій погляд, для нього це було б самогубством ось таке відокремлення.
бо він тоді втрачає цю лояльність, можливість якось спиратися саме на Путіна, та не тільки на Путіна, бо він із силовим блоком також знаходиться в добрих стосунках. Отже, навіщо цю диктатуру свою міняти на що? На те, щоб проти тебе розпочали також військову операцію та почали вже бомбардування Грозного? Ну, я не впевнений, що це логічно. А щодо досвіду, то, ну, кадирівці – це не той ресурс, який може чомусь вчитися, особливо на другій або третій лінії. А до того ж, якщо ми кажемо взагалі про якийсь досвід, то елементарно, навіть базово, а ведення бойових дій в Україні – це зовсім інша тактика, аніж ведення бойових дій в такій місцевості, як Чечня. Це зовсім інший рельєф, це зовсім інший ландшафт, це зовсім інша тактика. Отже, український досвід, він не дуже знадобиться кадирівцям. Особливо, що їх основний досвід – це саме заградотряди, мародерство та інші військові злочини. І крім цього, є ще й фактор озброєння та користування цього озброєння. Отже, цього фактору у кадирівців нема, він відсутній. Відсутній фактор використання танкової зброї, середньозброньованої артилерії, реактивні системи залпового вогню, М-142 «Хаймерс» та інші, багато інших аспектів. Тому, ну, це, скажімо так, це, мабуть, фантазії з того, що це може їм знадобитися. Не в той кількості, яка була б критична. Якийсь досвід мінімальний, так, але не критичний саме для того, щоб якось бути дійсно серйозною загрозою по відділенню Чеченської Республіки від Російської Федерації. Ну так, єдине із того, що я пам'ятаю, пам'ятаєте, він там просив ППО, там, чи якусь історію, от ми ще тоді говорили, навіщо воно йому, а ось навіщо воно йому, людина готується, от бомбардування Грозного, там, і вся інша ця історія, тому, ну, подивимося, дійсно. Тут я також згоден, що вирогідність невелика від цієї історії. Так, давай все ж таки повернемося до Ірану. Я так зрозумів, що дрони передали, їх вже бачать, вони літають з нової партії, а що з балістичними ракетами? Я так, чи передали вони їх, чи будуть, чи тут з дня на день всі чекають нового обстрілу, і всі думають, що це можуть бути ті самі балістичні ракети застосовані в новому масивному обстрілі. Ну що ж, балістичні ракети, так, дійсно, ми на сьогодні маємо загрозу того, що Росія їх отримала. Балістичні ракети, взагалі, будь-яка балістична ракета, дуже важка ціль для знищення. З ракетним комплексом, протиповітряною обороною. Тому цю загрозу не треба її якось зменшувати, нівелювати, казати, що ось ми отримуємо ЗРК «Петріот», або ось ми отримуємо «Самфті», і тепер у нас буде все добре. Ні, це не так. Ці комплекси «Самфті», ЗРК «Петріот», вони підвищують ефективність протиповітряної оборони, але вони не надають 100% гарантії безпеки, особливо проти балістичних об'єктів. Навіть з оглядом того, що «Самфті» – це є комплекс, який був орієнтований на знищення балістичних ракет, він орієнтується саме на це, все одно 100% гарантії нема. І використання Росією балістичних ракет, таких як «Фатех-110» або «Зольфагар» іранських, це реальна загроза для нашої критичної інфраструктури, тому що ми розуміємо, що вони будуть їх використовувати саме по нашій критичній інфраструктурі. І до цього треба бути готовими та мати надію, що дійсно наші протиповітряні сили, вони максимально ефективно відпрацюють у цей період, коли будуть застосовані ці типи ракетного озброєння. Угу. Зрозуміло, так, з цим. Тепер таке питання. Слухайте, не знаю, цікава також ваша думка. Ну, це таке з риторичних питань, але про нього ще багато хто буде говорити, чим ближче до перемоги, або якщо буде затягуватися війна. Відкат будапештських цих угод стосовно ядерної зброї. Ну, от ми бачимо, що Російська Федерація із гаранта нашої безпеки перетворилася на агресора. Ми віддали ядерну зброю, там, і ось у нас її немає, а Російська Федерація натомість
ядерний шантаж робить. Чи можливо, цікава ваша думка, чи можливо якось відкат цієї історії назад, так, щоб у нас була ядерна зброя як гарант того, що Російська Федерація знову не буде застосовувати ядерну зброю, ну хоч так, чи це вже взагалі пройдений етап і неможливо, чи ні? Це пройдений етап, а Україна ніколи не повернеться до стану наявності в нас ядерної зброї. Ну... Її в нас не буде, хоча б тому, що це буде, ну, давайте так, дивитися на цю ситуацію. Є ядерний клуб, так, який давно вже не змінний. І новий гравець саме у цьому ядерному клубі, він нікому не потрібен. Насправді це так, це ну, правда. Так. Отже, якщо Україна буде намагатися отримати ядерну зброю, то ми будемо мати проблеми з нашими, як мінімум, міжнародними партнерами, тому що більшість наших міжнародних партнерів – це країни, які мають ядерну зброю. Це Франція, це Велика Британія, це США, ну, фактично. Отже, на сьогодні це виключно розмови, скажу так, ядерна зброя України – це розмови ні про що. Тому що, окрім політичного факту ядерного клубу, є ще і практичний, економічний. Хто її буде нам надавати? А ніхто нам її не надасть, ніхто нам її не продасть. Ми повинні будемо її зробити самі. Самі, так. А щоб її зробити самі, це повністю потрібно відновлювати інфраструктуру, яка б саме комплекс по виробленню ядерної зброї. А це, вибачте, не мільйони доларів бюджету. Це навіть не десятки мільйонів та не сотні. А це велике навантаження на нашу економіку, особливо після війни. Кому це потрібно? Ну, не країні, яка повинна відновлюватись після війни, та яка змогла перемогти другу армію в світі, навіть не маючи ядерної зброї. А до речі, як ми бачимо, 10-й місяць війни фактично, а Російська Федерація, не дивлячись на того, що кожного дня погрожує тактичним та стратегічним ядерним ударам по території України, а вона його так і не нанесла в конвенційній війні, тому що вони також розуміють, до чого це може призвести. Вони можуть говорити та погрожувати все, що завгодно, але поки що не використали. Я ж неодноразово казав, що Росія – це країна ядерний імпотент. Вона погрожує всім ядерною зброєю, але ніколи її не задіє. Отже, фактично, навіщо нам усе це, все, якщо ефективність цього використання буде, ну, не настільки висока, як затрати та, ну, скажімо так, мінуси від цих дій. Нова історія, лякалочка нова з'явилася. Не Російська Федерація по нам вдарить тактичну ядерну зброю. Це відбудеться якась вистава біля кордонів з Білоруссю, і Білорусь вдарить по нам тактичною ядерною зброєю, яку таємно вже завезли до Білорусі російські війська. Що думаєте з приводу цієї історії? Ну, скажімо так, навіть якщо завезли, то мені дуже цікаво, а що саме буде наносити цей удар? Су-25? Бомбою, ядерною бомбою? Ну окей, добренько, а в яких умовах вона зараз знаходиться на збереженні? Це ж повинна бути облаштована інфраструктура для цього. Те, що там Олександр Лукашенко розповідає про те, що в них є якась там ядерна зброя, що вони там отримали якусь бомбу чи щось таке інше, ну, знову ж таки, навіть якщо вони отримали цю бомбу, їй треба інфраструктурно якось забезпечувати збереження. Це не все так просто. До того ж, якщо на території Білорусі знаходиться ядерна зброя, то це фактично скандал. Тому що це руйнування фундаментальних основ саме ядерної безпеки. Країна, яка не є ядерною державою, володіє ядерною зброєю та може її розпоряджатися як їй завгодно. Якщо ядерна зброя, наприклад, США, знаходиться на території іншої країни, але в складі їх підрозділів, це одне. А коли країна стає володаркою ядерної зброї, яка може її використати, це зовсім інше.
Ну, фактично, на мій погляд, якщо дійсно там знаходиться ядерна зброя, 100%, то це великі проблеми саме для Лукашенко. А задіяти її проти України вони також не зможуть. Бо це буде, ну, фактично також. Ми ось уявимо собі, що Росія задіє ядерну зброю, які будуть наслідки для Росії після цього, ми неодноразово про це казали. А уявімо, що собі, що така країна, як Білорусь, яка не є членом ядерного клубу, задіє ядерну зброю проти України, проти якої вона не воює. Навіть нема конвенційної війни офіційно в Білорусі проти України. Ну, це фактично буде кінець Лукашенка, та, мабуть, не тільки Лукашенка. Так, і взагалі ця ситуація як під кальку схожа на ситуацію колись із Кубою наприкінці холодної війни. Радянський Союз фактично тоді підставив Кубу, і Куба там вимагала превентивного удару по Сполучених Штатах, бо начебто там вони їх намагалися захопити. І так воно було там все добре, і бази розмістили, ракети, а на виході потім всі домовилися, а Куба лишилася ось ні з чим. І Білорусь дуже-дуже схожа на всю цю ситуацію, якщо подивитися. Ну, подивимось, побачимо. На саме стане, хочеться, знаєте, ще поговорити про наш фронт. Чого чекати на найближчим часом, на наступному тижні? Думаєте, чи перейде все до якихось активних бойових дій, окрім Бахмуту і цього східного регіону? Ну, тільки Залужний знає, що може відбутися наступного тижня. Тільки Генеральний штаб Збройних сил України. Скажімо так, я можу сказати тільки те, що, на мій погляд, умови на Луганському плацдармі сформовані для контрнаступу. Декілька факторів, серед яких і погодні умови, а вони поки що не надають можливості використовувати саме ці обставини для розпочатку більш інтенсивного контрнаступу. Запорізька область. Найближчим часом там буде спостерігатися концентрація російських окупаційних військ, артилерійські дуелі, а також відпрацювання Збройними силами України, зменшення, нівелювання ресурсу росіян саме в цій локації, саме для підготовки умов контрнаступу. Але, знову ж таки, повертаючись до цього питання, це не раніше першого кварталу 2023 року. Першого кварталу 2023-го. І Лівобережна Херсонщина – це 20-кілометрова операційна зона, яка зараз формується саме від Дніпра вглиб Лівобережної Херсонщини. Вона натякає на те, що також у першому кварталі 2023 року може відбутися там деякі події, назвемо їх так. Отже, картина вона ось така, і кожен з цих плацдармів, він має перспективу звільнення якоїсь своєї частини або цілком вже до весни наступного року. Далі це можливість виходу навіть до адміністративної межі з тимчасово окупованим півостровом Крим. Але, знову ж таки, це виключно припущення особисто мої, а як воно буде, знають тільки в Генштабі Збройних сил України. Ну, подивимось, побачимо. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамкін та Звіночка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій!